Нещодавно ми отримали позитивний сигнал від НАТО. Тепер український парламент повинен прийняти закон про порядок набуття членства України в НАТО, де буде чітко виписано план заходів для нашого руху Північно-Атлантичний альянс. Ми також закликаємо наших партнерів з НАТО зі свого боку ухвалити план дій щодо набуття України членства. Українська армія сьогодні стримує просування російської орди у Європу. Ми у реальному житті показали, що готові захищати себе і бути надійним плечем для союзників. Україна суттєво зміцнить НАТО. Нас чекає розгляд законопроекту про нацбезпеку. І з цим питанням ми не можемо зволікати. Документ надважливий. На даному етапі це одне з ключових питань нашого діалогу з західними союзниками. Законопроект є наступним етапом у процесі реформування оборонного сектору України і є важливим компонентом програми нашого зближення з НАТО. Відкладати ухвалення законопроекту не можна, але до розгляду тексту треба підійти зважено. Необхідно допрацювати текст, провести консультації з нашими союзниками і ухвалити закон. Документ має бути системним і має наближати нас до вступу у НАТО.